Міжнародний конкурс імені Петра Яцика проводять щороку, аби утвердити статус української мови як державної, піднести її престиж, виховати в української молоді повагу до мови свого народу. Участь у конкурсі брали школярі, починаючи з 3 класу. Відповідно до віку, діти отримували різні завдання та різний час на їх виконання. Учасники міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика зізнаються, щороку рівень конкурсу зростає, однак це ще більше заохочує їх брати участь і випробувати власні сили. На цьому конкурсі я вже не вперше, я вже на ньому один раз була. Завдання мені даються не дуже важко, особливо граматичні. Твір деколи може мені не так легко вдатися. Українська мова – один з моїх улюблених предметів. Цей конкурс мені важливий, мені дуже подобається брати в ньому участь. Вони дуже цікаві завдання дають. Я не перший раз на цьому конкурсі, вже втретє. Мені подобається цей конкурс, тому що я можу розвивати свою мову і гарно навчатися на неї. Мовознавчі конкурси і олімпіади дуже потрібні, кажуть педагоги. Вони не тільки пропагують українську мову, а й розвивають і заохочують талановитих дітей. Міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика офіційно стартував 9 листопада у День української писемності та мови. А фінальний етап проведуть у січні.